9 дронів камікадзе та 4 ударних вертольоти збили українські повітряні сили на півдні України. Таку інформацію повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Зокрема, сьогодні вранці над Миколаївщиною військові збили 9 ворожих дронів камікадзе «Шахід-136». Окрім того, за 18 хвилин українські повітряні сили збили щонайменше 4 ударних вертольоти російських окупантів. Останні здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ на південному напрямку. За попередніми даними, один вертоліт впав на звільненій від рашистів території, решта – за лінією фронту.